Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. І далі про головне. За добу в області виявили 10 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. У 5 мешканців Дніпра, 2 Дніпровського району, по одному Кам'янського, Кривого Рогу та Першотравенська. Про це розповів голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Загалом в області 952 людини захворіли, 267 одужали та 21 людина померла. Сьогодні з лікарні Мечникова виписали ще 3 пацієнтів, які перехворіли на COVID-19. Один з них – Віктор, йому 75. У чоловіка було 2 інфаркти та цукровий діабет. За словами головного лікаря закладу Сергія Риженка, у лікарні Мечникова зараз перебувають 14 хворих на коронавірусну інфекцію. Буду старатися менше. Буду намагатися менше перебувати серед людей. В мене є дача. Буду на дачі працювати. Намагатимуся якнайменше спілкуватися з людьми, тому що люди є різні. Від них все може бути. 2 інфаркти в анамнезі. Все це пройшло. Сахарний діабет. А він такий бодрий, пройшов такий тяжкий путь. Це лікарський врач. Тяжких хворих в реанімації троє. Вилікували? Не можу точно сказати. 4 чи 5 вилікували. Великий потік. Вони в нас і в терапії, і в пологовому, і в реанімації лежать. Важкі пацієнти. За посягання на життя поліцейських у Нікополі затримали місцевого мешканця. 33-річний чоловік, будучи п'яним, погрожував підірвати гранату F1. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. 2 червня чоловік підійшов до поліцейських, які охороняли Олексіївський міст. Дістав із кишені гранату та погрожував її підірвати. Гранату направили на експертизу. Чоловіка затримали, відкрили кримінальне провадження. Відомо, що у 2018-му він був засуджений за хуліганство. Тепер йому загрожує від 9 до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі. За замах на вбивство 16-річного хлопця поліція затримала жителя Єлизаветівки, що у Петриківському районі. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Вчора близько 10-ї вечора 47-річний місцевий, будучи п'яним, вистрілив із мисливської рушниці у бік кущів, внаслідок чого поранив хлопця на березі річки, який займався спортом. Підліток отримав вогнепальні поранення голови, правого передпліччя та грудної клітки. Відкрили кримінальне провадження за статтею «Замах на вбивство». Чоловіка затримали, встановлюють всі обставини події. На вулиці Миколи Хвильового у Дніпрі горів двоповерховий будинок. Пожежа сталася вчора ввечері. Рятувальникам виклик надійшов о 22:15. Про це розповіла речниця надзвичайників Дар'я Грачищева. Пожежа виникла всередині житлової кімнати будинку. Полум'я охопило житлові кімнати на обох поверхах та перекинулось на дах будинку. Згоріли домашні речі, меблі та побутова техніка. Обгоріло дерев'яне перекриття даху. 62-річну власницю із діагнозом отруєння продуктами горіння доправили до 4-ї лікарні. О 12-й ночі пожежу загасили. А поблизу селища Варварівка, що у Юрівському районі, горіла автівка ВАЗ 2101. Пожежа сталася вчора ввечері. Рятувальникам зателефонували о 19:43. Займання виникло на ходу в моторному відсіку. Він разом із салоном згоріли. О 20:25 пожежу загасили. Загиблих та травмованих немає. Ну а поки що це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт і підписуйтесь на сторінку у Телеграмі та Фейсбук. На все добре та бережіть себе.